Поїхали. Я Леонід Федоров, щойно віддав мастер-клас Любомира Боронька, як створити власне агентство нерухомості. В цілому можу дати дуже позитивні відгуки від самої подачі матеріалу. Конструктивненько, простенько, в двох словах і дуже з позитивним емоційним покриттям. В цілому рекомендую так само відвідати тренінг Любомира Боронька. В принципі, вбачаю, що це буде корисно будь-кому.